Неспокійні фронтові будні армійцям постійно набридають ворожі снайпери і диверсійні групи. Відлуння авіатрощів в Ірані тривають масові акції протесту. Овочі з гелікоптерів. Австралія виділяє 35 мільйонів доларів на відновлення дикої природи. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Окупанти на Донбасі не припиняють обстріли, зокрема, із забороненої зброї. Минулої доби бойовики 4 рази порушили режим тиші. Українські позиції накривали з мінометів 82-го калібру, а також гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Травневого, Новотошківського та Оріхового. Серед армійців ніхто не постраждав. З передової репортаж Руслана Сміщука. Фронтова Мар'їнка. Передові позиції за містом. Останній тиждень тут постійно провокують українських військових. Були обстріли з 9 по 10 годину вечора з гранатометів, стрілецької зброї, кулемети, там все остальне. А ночі більшість були, воги приходили. Намагаються підходити, так само тут є розвалини, вони підходять більшість на розвалини і звідти стріляють. В таку пору року бійці більше сподіваються на слух, адже в умовах зимової тиші він віддає супротивника раніше, ніж його можна побачити. Буває техніку чуть передвиженні. Там прогрівають, видно ж, морозиться таке. А так, що ми тут побачимо? Ліс вокруг. Що тут побачимо? Слухаємо все. Особливо допомагає сніг. Він ніби сигнальна система, одразу вказує обережно, наближається ворог. На деяких ділянках фронту окопи бойовиків та армійців настільки близько, що вони чують один одного. Тож у таких місцях ходити треба дуже обережно, адже хруст снігу видає твою позицію. Вояки тут встигли засікти ворожих диверсантів. Ті декількома групами намагалися зайти в тил. Не вийшло. Їх відігнали, відкривши вогонь. ДРГ групами підходив пару разів до нас. Двома групами по 3 чоловіки вони підходили. На одну групу нас виманювали, а інші з другої сторони заходили. Але у такої погоди є і інша сторона – смертоносна. Снайпера, в основному снайпера. Вони виманюють нас, щоб ми виглядували в больниці, і одразу працює снайпер. Так же само за весь тиждень вони провокують. Ну а на приморському напрямку українським воякам вдалося збити дрон, за допомогою якого бойовики скидали гранати на наші позиції. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Голова Верховної Ради Дмитро Разумков доручив Комітету з питань нацбезпеки та оборони провести засідання щодо атаки на український літак в Ірані. Це питання збирається розглянути завтра у парламенті. Тим часом українська слідча комісія продовжує вивчати всі обставини авіатрощі Боїнга МАУ неподалік Тегерана. Напередодні група експертів поспілкувалася з очевидцями трагедії. Триває технічна експертиза уламків літака. Що вдалося дізнатися і як на заяви ісламської влади відреагували самі іранці, розповість Богдан Вербицький. Хоча причина катастрофи вже відома, розслідування триває. Українські слідчі намагаються відтворити останні хвилини польоту. Ми прокинулися від вибуху, який пролунав ще в повітрі. І майже одразу яскравий спалах у небі. Ось там, де лежить великий уламок літака, саме туди впав. На місці катастрофи здебільшого особисті речі загиблих. Більшість уламків українського авіалайнеру вже на спецмайданчику. Ось, наприклад, відвантажують шасі та двигун. Більша частина уламків вже вивчається експертами. Наприклад, другий двигун борту. Слідчі відзначають, нутрощі майже цілі і не обгоріли. Звідси припущення. Спершу загорівся фюзеляж, а от з двигуном все було в порядку. Подивіться сюди, посмотрите. Там лопатки дійсно чисті. Всі це. Всі лопатки це. Те, що спершу спалахнув саме корпус Боїнгу, свідчать і інші уламки лайнера. Давайте, щоб там поплавили железо. Зараз український літак заново збирають, наче по крихтам. Це допоможе повністю відтворити те, що трапилося в ніч 8 січня. Тим часом у столиці Ірану, Тегерані, тривають мітинги. Протестувальники вимагають відставки лідера країни Алі Хаменеї. Людей обурили дії іранських військових, адже більшість загиблих в авіатрощі – громадяни цієї країни. Їх 82, і це тільки за паспортами. А за походженням на борту рейсу PS752 їх було ще більше. Мітинг розігнали силовики. Для цього навіть використали водомети та сльозогінний газ. Іноді навіть було чути постріли.
Далі більше. Місцеві протести викликали міжнародний скандал. Посол Великобританії Роб Макейл несподівано був заарештований. Іранські силовики підозрювали його в організації мітингів. Втім, дипломатів невдовзі звільнили. Акції в столиці Ірану вже підтримали деякі світові лідери. Приміром, президент США Дональд Трамп на своїй сторінці у Фейсбуці мовою фарсі написав слова підтримки протестувальникам. Тим часом слідство у справі Боїнгу триває. Чорні скриньки з авіалайнеру розшифровуватимуть в Україні. Богдан Вербицький, телеканал Інтер. Канада направляє до Ірану групу швидкого реагування. Про це у своєму твіттері повідомив міністр закордонних справ країни. Команда складається з експертів та волонтерів, які допомагатимуть канадським дипломатам у Тегерані. Напередодні у вишах країни вшанували пам'ять загиблих унаслідок авіакатастрофи літака МАУ. У актовій залі університету Торонто влаштували імпровізований вівтар. Згадували жертв трощі в університеті Альберти в Едмонтоні. Там навчалися і викладали деякі з пасажирів збитого Боїнга. Також свої співчуття родинам загиблих висловив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Ця трагедія ніколи не мала статися, і я хочу запевнити вас, що ви маєте мою повну підтримку в цей надзвичайно важкий час. Але я також хочу, щоб ви знали, ми вдячні за те, що і ви з нами. Знаєте, у найтемніший момент ви даєте нашій нації сили і єднання. Ви даєте нам мету домогтися справедливості та відповідальності за вас. У Пентагоні не підтвердили, що Касем Сулеймані планував напади на посольства США. Це випливає з інтерв'ю міністра оборони Марка Еспера телеканалу CNN. Іранський генерал, за словами американського президента, буцімто готував атаку на 4 дипломатичні установи. Саме тому Штати і ліквідували військовика. Однак Еспер не зміг засвідчити, ніби в його відомстві були розвіддані на підтвердження слів Трампа. Касема Сулеймані вбили 3 січня авіаударом поблизу Багдада. Його смерть спричинила ескалацію в регіоні, зокрема напруження у відносинах між Вашингтоном і Тегераном. Сьогодні керівництво Нацполіції проведе брифінг щодо затримання ватажка групи кілерів, причетних до вбивства добровольця Аміни Акуєвої та поранення її чоловіка Адама Асмаєва. Ймовірно, організатора нападу затримали напередодні. Частину членів злочинної групи ще у вересні. Імен підозрюваних поки не називають. Відомо лише, що на рахунку нападників є ще 2 замовних вбивства. Нагадаю, 30 жовтня 2017 року біля селища Гливаха на Київщині від пострілів з автоматичної зброї загинула Аміна Акуєва та був поранений її чоловік Адам Осмаєв. Слідчі дії у справі тривають. Замовників досі не встановили. А у Харкові поліція викрила шахраїв, які привласнювали квартири самотніх і померлих людей. За даними слідства, аферисти причетні до 3 десятків справ. Чоловіки 35 і 52 років разом зі своєю 70-річною спільницею підшукували помешкання, що належать одиноким пенсіонерам або померлим. Якщо на житло не було спадкоємців, ошуканці підробляли папери і забирали нерухомість. Злочинна схема працювала протягом 2 років і відкрито кримінальне провадження за статтями шахрайство та підробка документів. В ході проведення обшуку були вилучені ряд документів, підроблені договори дарування на квартири, паспорти громадян підроблені. Крім того, було вилучено грошові кошти у сумі 50 тисяч гривень. На даний час 3 зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаних кримінальних правопорушень та обрано запобіжний захід. На всі квартири, які є предметом вказаного кримінальних правопорушень, на даний час органом досудового розслідування накладено арешт. А на Одещині поліцейські затримали підозрюваних у розбоях. Увечері під виглядом покупців чоловіки зайшли у продуктову крамницю, вибрали товари і підійшли нібито для його оплати. Коли працівниця магазину відчинила касовий апарат, один з нападників дістав пістолет і вдарив жінку по голові. Грабіжники забрали більше як 9 тисяч гривень і втікли. Поліцейські оперативно вийшли на слід. У помешканнях затриманих провели труси, вилучили речові докази. Знайшли зловмисників в Білгород-Дністровському. Наразі обидва затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За місцем мешкання фігурантів були проведені обшуки, під час яких вилучені речові докази їх причетності до правопорушень, в тому числі вогнепальна зброя. Наразі тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження за частину 3 статті 187 розбій Кримінального кодексу України.
А на Харківщині вирішили заощадити, закривши 10 і 11 класи одразу у двох школах. Дітям доведеться шукати собі місця в інших переповнених закладах, добиратися більше як 10 кілометрів непристосованими рейсовими автобусами. Тему продовжить Світлана Шекера. Вчителі караванської школи показують, як обладнані їхні класи. Є комп'ютерна техніка, в яких є ноутбуки, є телевізори. Ми можемо демонструвати дітям навчальні фільми, ми можемо показувати їм презентації, ми можемо віртуальні якісь екскурсії. Та напередодні Нового року всіх приголомшило рішення депутатів Люботинської міськради. У караванській та 5-й школі Люботина 10-го і 11-го класів тепер не буде. Батьки обурені. До найближчої міської школи понад 10 кілометрів. Школьний автобус у нас не предусмотрен. Нужно просипатися в 6 утра, дабы добраться в школу к 8 часам. Там вони будуть сидіти ще около часу, ждати, поки почнуться уроки, якщо на 8 часов. Оце одна їзда. А в нас теж то не ходить автобус, то позамітало все. Позамітало взагалі буває, по 2 дні транспорт не ходять. Значить, діти сидять вдома, все. До того ж, інші міські школи, кажуть батьки, вже і так переповнені і навчаються в дві зміни. Зі старого Люботина там взагалі, там і деревні ближлежащі. Тобто, це друга школа пойде в другу зміну, і діти будуть добиратися в 9 часов з якогось поселка. Учні теж налякані. Переходити кудись не хочуть, кажуть, знесилені переїздами, не зможуть добре підготуватися до екзаменів. ЗНО вирішує твою життя, як ти поступиш далі, ні. А як я можу готуватися, якщо реально готуватися невозможно? Нові учителі, ти к ним не знаєш, як підійти, як до другому, однокласники, тобто ти теряєшся. Мер міста пояснювати своє рішення ані громаді, ані журналістам не хоче. Я не буду нічого пояснювати. Я вам все поясню. Заради чого такі незручності для дітей? Активісти підрахували, закривши старші класи у двох школах, міський бюджет нічого не зекономить. Є тільки економія субвенція, яка з держави приходить на зарплату всіх учителів. Помещення все так же будуть стояти, які треба отаплювати, які треба вбирати. Це може призвести лише до занепаду цих шкіл у подальшому. Зменшиться кількість і наборів і в перший клас, тому що, звичайно, батьки будуть розраховувати і віддавати своїх дітей у ті навчальні заклади, де вони зможуть навчатися і закінчувати 11 класів. Діти і батьки пишуть звернення до всіх інстанцій. Кажуть, якщо їх не почують, перекриють київську трасу. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. У Києві запрацювали 15 пунктів прийому новорічних ялинок. Тож комунальники закликають киян не викидати деревця на смітник, а віддати на переробку. Куди їх нести, знає Ірина Розова. Якщо викидати новорічне дерево на смітник, воно опиниться на міському звалищі. А далі у повітрі у вигляді диму та кіптяви. Тож свої ялинки, сосни чи смереки розумніше утилізувати. 15 пунктів для переробки новорічних дерев уже працюють у всіх районах столиці. Тут ялинки отримують друге життя. Ми подріблюємо ялинки. Тобто зараз береться ялинка, запускається подріблювач і буде дробитися в прицеп. І буде вивозитися. Від ялинки, я кажу, нічого не залишиться. Тобто одна щепа. Тріски, на які перетворилися деревця, використають навесні під час саджання нових вічнозелених рослин. Саме для того, аби лунки, в яких висаджуються хвойні рослини, ми могли замульчувати ці лунки з метою збереження, по-перше, самої вологи, тому що ялинки в час висадки ми їх поливаємо. Далі для того, аби зберегти і не випаровувалася волога, ми їх закриваємо цією мульчою і також захистити від перегрівання. Пункти прийому новорічних рослин відкрилися 2 січня і працюватимуть до останнього клієнта. Адресу та час їх роботи можна дізнатися на сайті Київської держадміністрації. Але зеленбудівці запевняють, навіть якщо немає можливості привезти ялинку в часи роботи, її можна залишити біля бази. За телефоном, який вказано на наших сайтах, ви можете домовитись про здачу, привезти біля бази, залишити цю ялинку, потім працівники, відповідно, комунального підприємства використають її, подальшому. Ми приймаємо ті ялинки, які привозять сюди до нас на бази.
Ті, які викидають на смітник біля будинків, це ну, робота вже відповідних комунальних служб і підприємств, які здійснюють вивіз побутового сміття з території. За словами комунальників, тих, хто утилізує святкові дерева правильно, з кожним роком більшає. Якщо у 2019-му підприємства прийняли від населення близько 5 тисяч ялинок, то у 2020-му станом на сьогодні переробили їх уже понад 7 тисяч. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». На Філіппінах триває виверження вулкана Таль. Другий найбільший кратер на острові почав викидати лаву. Напередодні там зафіксували потужний стовп попелу та хмари диму. Гора невелика за розміром, розташована за 70 кілометрів від столиці країни Маніли. Сейсмологи попереджають, протягом кількох днів чи навіть годин активність вулкана може значно посилитися. Місцева влада оголосила четвертий передостанній рівень небезпеки. У радіусі 20 кілометрів евакуюють майже півмільйона людей. У сусідніх провінціях оголосили надзвичайний стан. У німецькому Дортмунді оголосили термінову евакуацію. Свої домівки мають покинути 14 тисяч людей, адже в одному з районів міста виявили 4 бомби часів Другої світової. Зараз проводять операцію з їхнього знешкодження. Через майже 75 років після закінчення війни в Німеччині часто знаходять нерозірвані боєприпаси. Утилізація іноді тягне за собою масштабну евакуацію. Одна з таких масових акцій була у Франкфурті на Майні восени 2017 року. Тоді зі своїх будинків тимчасово виїхали 60 тисяч людей. Канали Венеції обміліли через рекордний відплив. Рівень води у них упав майже на пів метра. Як наслідок, чимало проток спорожніли. А гондольєрам доводиться тимчасово зупинити роботу. Навіть Гранд-канал, головна водна артерія міста, став неглибоким. Найбільше розчаровані численні туристи, які прибули до Венеції, зокрема, щоб покататися на човнах. Місто розташоване на кількох островах посеред морської лагуни, а тому значною мірою залежить від припливів і відпливів. Хоча ще у листопаді страждало від наймасштабніших за останні півстоліття повеней. Вода піднялася на 2 метри, затопила багато вулиць, площі і підвали будинків. Уряд Австралії виділить 35 мільйонів доларів на відновлення дикої природи після масштабних лісових пожеж. Зокрема, висаджуватимуть ліси, фінансуватимуть ветклініки та зоопарки. Раніше в Австралії у постраждалі райони з гелікоптерів для звірів скинули тисячі кілограмів овочів. За підрахунками науковців, на Зеленому континенті від пожежі загинуло понад мільярд тварин. Австралія виділить 35 мільйонів доларів на захист дикої природи та відновлення популяції тварин. Ці кошти – лише перший внесок. Масштабні лісові пожежі – справжнє екологічне лихо, яке все ще триває. Приблизно 8 мільйонів гектарів лісів згоріли. Нам знадобиться багато часу, щоб відновити флору та фауну. Сніг у пустелі – рідкісне природне явище потішило жителів півночі Саудівської Аравії. Біла ковдра вкрила місто Табук. На кадрах із соцмереж видно, як люди бавляться у снігу. Синоптики попередили незвиклих до холоднечі жителів слід вдягатися тепліше та не полишати надовго домівку. Гуцульський кутюр'є Тарас Дзвінчук уже майже півстоліття шиє для горян національне взуття – шкіряні постоли. На всі Карпати він єдиний майстер. Знамениті космацькі капці в нього замовляють не тільки односельці, а й українці з Америки, Австралії та Європи. Про секрети свого ремесла майстер розповів моїм колегам. Гуцульське село Космач – одне з найбільших на Прикарпатті. Тараса Дзвінчука тут знають усі. Це місцевий швець постолів. Свою майстерню чоловік облаштував просто в хаті. Пошиття починає з того, що виминає шкіру руками, потім замочує в теплій воді. Замочую, бо це суха не годин, сухої шкіри нічого не годин зробити. Шиє постоли Тарас Дзвінчук уже майже 50 років. Колись це робив його батько, від нього і перейняв усі секрети. Головне для постолів, каже майстер, хороша шкіра. Колись сам її вичиняв, зараз купує. Підготувати більше треба часу, як зробити вже постіл. То все понарізати, ті паски. А тепер оце пришки я теж роблю сам. Я не купляю нігде. Бо немає їх де купити. Ляху купляю теж зараз алюміній дорогий. Вже тими усі якими інструментами виробляють
над фільками, пилю, песою. Замість голки і нитки майстер послуговується шилом, дерев'яним молотком і смужками шкіри, попередньо змаченими овечим жиром. Тепер це дерев'яним молотком, бо залізний, мокра шкіра і там шкіра чорніє. Розправити. Коли шкіра добре висохне, постоли прикрашають. Стукну. Космач – одне з небагатьох прикарпатських сіл, де досі дотримуються давніх традицій. Національне гуцульське вбрання тут зберігають у кожній родині. І у всіх є постоли від Тараса. Прекрасний майстер робить всі ці вироби гуцульські, які на ногах носять, на поясах. Черемні гуцульські для чоловіків, там сумочки такі, тайстри називалися. І в Австралії є постоли мої, і де не хочеш, і в Штатах, і в Південній Америці. Колись тільки в самому Космачі було близько 10 майстрів із пошиття постолів. Нині Тарас Дзвінчук чи не єдиний на всі Карпати. Нині навчає ремеслу свого сина. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Високе мистецтво у підземному паркінгу. Сучасну оперу на автостоянці влаштував паризький центр Помпіду. Так вшанували творчість французького митця Крістіана Болтанськи. До музичного перформансу залучили глядачів. Вони могли вільно ходити імпровізованим сценічним простором. А як декорації, постановники використали автомобілі, завіси та гру світла й тіні. Шоу світла та музики. На Рівненщині родина прикрасила обійстя 15 тисячами світлодіодних лампочок. Вогники вмикаються під музику. Ілюмінація перетворює будинок на казку, подивитися на яку приїздять сотні охочих. Серед них і наша Сніжана Сидорок. Миготять ялинки, будинок та подвір'я. Щовечора під час новорічно-різдвяних свят у дворівці і садибі у селищі Млинів починається музично-світлове шоу. Дуже радий, що в наших краях таке шоу є. Сьогодні дружина не привезла сюди з дітьми. Служина зробила щастя людям безкоштовно. Світлове шоу супроводжують мелодії, керує усім комп'ютерна програма. Святкову ілюмінацію створила родина Ващищуків. Голова сім'ї Микола та старший син вирішили технічні питання. Дружина з молодшим сином працювали над музичним супроводом. Воно мигає в той момент, коли ми хочемо. І те, що ви бачите, як хата грає кольором, це те, що, як би сказати, бачення музики того, хто її писав. Таке феєричне світлове новорічне шоу родина Ващищуків влаштовує четвертий рік поспіль. Щоразу змінюються декорації, додаються нові ілюмінації, а ще збільшується кількість вогників. Цьогоріч їх тут більше, ніж 15 тисяч. Свято влаштовували спочатку для себе, зізнається господар. І навіть не сподівались, що їхній будинок стане популярним. Щовечора тут збираються сотні глядачів. Ялинка, сніговики. Ми живемо тут вже 3 роки і кожного майже дня сюди приходимо, нам дуже подобається. Кожен рік вони щось придумують нове для людей, тут завжди дуже багато людей, і дуже красиво просто, неймовірно. Найбільша окраса шоу – світлодіодна ялинка. На дереві висотою майже 2-поверхового будинку відображаються картинки з улюбленими новорічними героями. Мені подобалася сама оця ялинка, бо вона там все показується, гірляндою виражаються всякі картинки там і сама хата з музикою. Скільки грошей вклав таку красу, господар не зізнається. Каже, головне – дарувати людям гарний настрій. Шоу музики та світла закінчиться на Старий Новий рік. Та на цьому його автори не зупиняться. Вже у 2021-му планують подарувати жителям краю ще феєричнішу новорічно-різдвяну казку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. У Кропивницькому заспівали колядку одночасно зі всім світом. Нова радість стала, виконали одночасно на 3 локаціях. Це студенти педуніверситету, волонтери та всі охочі на центральній міській площі. Вперше таку акцію провели у 2017-му. Торік її зробили міжнародною. До участі приєдналися 500 українських міст та 5 країн – Великобританія, Австрія, Нідерланди, Німеччина і Польща. Цьогоріч традицію підтримали і пісня зазвучала одночасно майже у всіх обласних центрах. Даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні,
душа співає, підтримуємо, дуже хвилюємося за долю України. Треба, щоб наше жило, треба його розвивати. Не суратися і чужого навчатися, але своє не забувати. І треба нам жити нашим сьогоденням, хвилюватися за хлопців, дбати за перемогу, щоб ми жили в вільній, соборній, самостійній Україні. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.